Століття протистояння споріддям Золотої Орди, одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року, 31-й місяць спочатку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 8 вересня 2024 року орієнтовно склали. Особового складу знищено приблизно 625 260 особин за добу 1270 і поранено 1 мільйон 875 780 песиголовців за добу 3810 танків 8636 одиниць за добу 4. Бойових броньованих машин 16897 одиниць за добу 19, артилерійських систем 17 804 одиниці за добу 30, реактивних систем залпового вогню 1180 одиниць за добу 2 засобів протиповітряної оборони 942 одиниці, літаків 368 одиниць. Гелікоптерів 328 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 14864 одиниці, за добу 80, крилатих ракет 2588 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів, 1 одиниця. Автомобільної техніки та автоцистерн 24 218 одиниць за добу, 47, спеціальної техніки 3047 одиниць за добу, 10. Дані уточнюються. Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука.